Що стосується самого суті закону, там є 5 основних новел. Перше, це збільшується доступність до цієї послуги реєстрації речових прав та їх обтяжень за рахунок чого? Зараз можуть не тільки реєстраційна служба надавати ці послуги, вона взагалі буде ліквідована, а це зможуть робити селищні сільські ради і вся кількість нотаріусів і державні установи, які будуть надавати ці послуги. Друга новела – це спрощення процедури. Мається на увазі, що можна буде подавати документи в електронному вигляді, і самий перелік цих документів, необхідних для реєстрації, набагато менше. Третє – це скорочення термінів. На сьогоднішній день, крім цілісних майнових комплексів, максимальний термін буде 5 днів на реєстрацію нерухомого майна. Також вводиться принцип екстраторіальності, тобто ви в межах однієї області можете звертатися в будь-яку установу, яка буде здійснювати реєстрацію нерухомого майна. І п'яте, знищується корупційна складова, яка була до сьогоднішнього дня в реєстрації прав на нерухоме майно. Ну, наведу такий конкретний приклад. Ще вчора людині з села треба було їхати до того, яка побудувала свій будиночок, ввела його в експлуатацію, щоб зареєструвати своє право на цей будинок. І треба було їхати там 60-100 кілометрів до єдиного реєстратора, який знаходився в районному центрі, там вистояти в черзі і, здавши документи, отримати відповідь, що в неї в документах є якісь певні помилки. І що робити? Або їхати назад, повертатися додому, або йти в сусідні двері напротив якусь юридичну компанію, на яку її вказують, і там заплатити 500 гривень, декілька тисяч гривень для того, щоб ці документи, які вона принесла, реєстратор той ж самий прийняв їх до провадження. Що буде зараз? З сьогоднішнього дня цей закон, я надіюсь, він буде швидко підписаний головою парламенту і президентом. Людина йде в сільську раду чи до будь-якого нотаріуса, який знаходиться поруч в межах області, де їй зручно, приходить до цієї людини, яка буде здійснювати реєстрацію, з її слів, це нотаріус чи представник органу місцевого самоврядування, заповнює за неї цю заяву і відправляє її на реєстрацію. І максимум за 5 днів ця бабуся там, чи житель сільської місцевості, вона може пересвідчити, зайшовши в інтернет, попросивши доньку там, чи онука, перевірити чи інтернет, що вже здійснена реєстрація її права на будиночок. Що стосується вартості. На сьогоднішній день ця послуга коштувала, наприклад, там, візьмемо середній будиночок 200 квадратних метрів. Це було десь 270 гривень, з яких, ви розумієте, це треба було ще заплатити за дорогу, туди, назад, в районний центр з'їздити. Додаткові втрати, втрата робочого часу. Зараз ця послуга буде коштувати 137 гривень. Теж дуже вигідно буде для людей. І саме основне, ви знаєте, що основна корупційна складова була, що ти повинен був послугу отримувати на протязі місяця, і ти платив в конверті хабаря, щоб тобі дали цю виписку про реєстрацію прав на твою нерухомість за якийсь коротший період часу. На сьогоднішній день в законі чітко прописаний механізм. Хочеш отримати за 2 години, плати офіційно кошти.